літо класне минуло, Леся Українка. Літо класне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он це поле сніг завіяв, хоч не йди з хати, замкнути дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти, де ж зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов плине, видимо годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.